Андрій Фігіль, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, якою останньою інформацією володієте відносно вчорашньої атаки на Одесу? Чи не збільшилась кількість постраждалих і в якому стані ті, хто перебуває в лікарнях? Ну, на жаль, кількість жертв російської ракетної атаки по Одесі зросла до 21. Сьогодні в лікарні помер 39-річний рятувальник Віталій Алімов. Висловлюю щирі співчуття родині. Станом на зараз 38 людей знаходяться в медичних закладах. За уточненою інформацією, 11 людей перебувають у важкому стані. Наші лікарі роблять все можливе та неможливе, щоб врятувати кожне людське життя. Серед медиків і рятувальників є також тяжко поранені. Скільки, скажіть, це людей, в якому от вони стані? Так, на жаль, серед постраждалих, які не в лікарні, є четверо співробітників ДСНС та один водій швидкої. Двоє рятувальників у важкому стані, всі інші в стані середньої важкості. А яких руйнувань зазнала цивільна інфраструктура? Внаслідок ракетної атаки по об'єктах цивільної інфраструктури зруйновано трьохповерхову будівлю рекреаційного призначення. Пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків, станцію техобслуговування, газопровід низького тиску, автівку швидкої допомоги, а також пожежно-рятувальні автомобілі. До речі, було пошкоджено газо- і електропостачання. Чи вдалося це відновити? Так, також в результаті цієї ворожої атаки пошкодження зазнали комунікації, газу і електропостачання. Вже вчора ввечері ДТЕК відновило електропостачання 531 абоненту. Залишилось подати світло ще в 4 домогосподарства. В межах 1-2 годин світло в дані господарства буде подано. Щодо газопостачання, без газопостачання залишилось 800 абонентів. В межах 1-2 годин газ подадуть до 300 домоволодінь. До кінця дня газ буде подано всі інші домівки мешканців Одещини. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка допомога була надана людям, чиє житло було пошкоджене? На даний час експерти оцінюють збитки. Після проведення всіх експертиз люди, чиє житло постраждало, отримують відповідну компенсацію від держави. Всім постраждалим, також сім'ям загиблим, також буде надана фінансова допомога. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю фінансову допомогу і куди людям звертатися? Є державна програма «Є відновлення». Згідно цієї програми, люди звертаються в центр надання адміністративних послуг для отримання даної компенсації і процедурно отримують ту необхідну суму для відновлення пошкодженого майна. Воно коливається до 200 тисяч гривень ціна. А стосовно ініціативи міської адміністрації допомогти людям фінансово? Навіть коли був вчора на місці, люди безпосередньо зверталися, напевно, це стан шоку. Вони зразу підходили і просили, куди звернутися за встановленням нових вікон, відновлення даху. Відповідно, існує штаб, де люди звертаються, надають відповідні роз'яснення і людей скеровують в певні інстанції для отримання консультації і надання подальшої допомоги щодо відновлення цього зруйнованого і пошкодженого майна. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от від цих постійних атак, наскільки вже постраждала інфраструктура Одеси? Багато руйнувань цивільна інфраструктура, на жаль, зазнала. Це в більшості випадків це житловий фонд, це не тільки місто, це і наша область. На даний час ми і завжди допомагали, і будемо, надіюсь, не будемо допомагати, щоб прильотів таких не було. Допомагаємо людям в оформленні всіх необхідних документів для компенсації за зруйноване майно. Будинки, які ми можемо відновити, ми відновлюємо. Також є приклади, коли підключається відповідно свідомий бізнес. Наприклад, один із одеських бізнесменів купив квартиру хлопцю, чия родина та житло були знищені російським дроном 2 березня.
Насправді є багато свідомих людей, які приходять на місця, допомагають чи можуть морально, матеріально, і це не може не радувати. А можете детальніше розказати, власне, про відновлення інфраструктури обласної? Скільки вже вдалося відновити? Звідки берете фінансування? Можливо, допомагають міжнародні партнери? Так, звісно, міжнародні партнери беруть активну участь в відновленні після постійних атак російськими ракетами. Спільнота світова бачить цю ситуацію, приїжджають багато делегацій, і ми з ними спілкуємося. І відповідно, понад 6 тисяч вікон встановлено за допомогою міжнародних фондів. Це безкоштовно, це і монтаж, і безпосередню вартість. Це люди звертаються до нас. Ми формували певні списки, говорили адреси, і відповідно міжнародні донори встановлювали ці вікна. Так само надавали будь-який матеріальний ресурс для покрівлі дахів і заміни вікон, дверей. Ну, максимальне є сприяння в цьому міжнародної спільноти. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І ми доєднуємося до ваших слів і також висловлюємо своє співчуття рідним і близьким загиблих, які вчора загибли від атаки росіян. Дякую, миру нам всім і швидкої перемоги. Дякую. Дякую вам. Нагадаю, це був Андрій Фігель, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації.